Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Ми починаємо дистанційне засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Усі підключились? Усі мене чують? Бачу. Добре, розпочинаємо. Перше питання про стан захворюваності на гостру респіраторну хворобу COVID-19 у місті Одесі та заходи з недопущення її поширення. Прошу доповісти Якименко Олену Олександрівну. Будь ласка. Добрий ранок, шановний Геннадій Леонідович, шановні присутні. Станом на 29 березня 2021 року в Одеській області зареєстровано 105 833 випадків коронавірусної хвороби, підтверджених методом ПЛР. В місті зареєстровано 49 300 випадків коронавірусної хвороби, з яких 303 пацієнта знаходяться на стаціонарному лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні, 220 пацієнтів знаходяться у важкому стані, 4 пацієнта на СІПАП, 79 пацієнтів – стан середньої важкості. Спостерігається тенденція до зростання кількості хворих. Яке питання до доповідача? Є? У присутніх або у тих, хто нас знаходиться на відомі? Немає? Дякую, йдемо далі. Шановна Олена Валерійовна, прошу доповісти про ситуацію в закладах освіти станом на сьогодні. Доброго ранку, шановний Геннадій Леонідович, шановні присутні. В нас завершено весняні канікули, і учні 5-11 класів за постановою Кабінету міністрів продовжили навчатися дистанційно. Дякую, дякую. Які питання до доповідача, то Олени Валерійовни? Є питання якісь? Немає. Шановна Олена Петрівна, ви є на зв'язку? Так, Геннадій Олегович. Прошу вас доповісти щодо підтримки соціально захищених верств населення в умовах пандемії. Будь ласка. Доброго дня, Геннадій Олегович, шановні присутні. Всі соціальні установи у нас продовжують працювати, незважаючи на карантин. На фронт-офісах забезпечений щоденний прийом громадян з 9 до 15 години за попереднім записом для того, щоб не було скупчення людей. Дякую. Дякую всім за роботу. Дякую всім за те, що виконуєте свої обов'язки, не дивлячись на те, що складна ситуація в нас зараз, дуже складна. Не можу казати декілька слів о тому, що ці минулі вихідні дні показали відношення, як в нас виконуються карантинні заходи. І одесити бачили, що якщо не всі, ті порядні люди, які розуміють відповідальність і перед медичними, перед окружаючими, і перед медичними працівниками, ті виконують, закрили свої кафе, ресторани. І, звісно, там убитки, платять зарплату персоналу своєму. Ну, а ті, для кого хороша криша, мабуть, або кого прикривають різні органи, ті спокійно себе працювали. Працювали, зарабатували. Я підтримую, звісно, бізнес, і завжди його треба підтримувати, малий і середній бізнес. Але якщо вже говорити об этом принципіально, то якщо ви вже вийшли на роботу, и рассказываете всем о том, что у вас, вы обеспечиваете всем, продаете свои продукты питания, не знаю, там, обеды на вынос, ну, хотя бы совесть имейте, когда люди отдыхают, сидят, ну, просьба соблюдать дистанцию. Это что, так сложно сделать, если вы уже работаете, если уже не смогли обеспечить карантинное, выполнение карантинных норм? И никакая полиция, никакой город с этим не справится в одиночку, если еще не будут помогать предприниматели. Если вы уже работаете, пожалуйста, посадите людей на дистанции. Посмотрите, я не хочу перечислять те кафе и рестораны, которые работали. Не заработают всех денег. А в это время мы, субботу-воскресенье, размещали людей в наших больницах. 20 койко-мест у нас осталось свободными. И мы с ужасом думаем, если дальше так будет продолжаться, после таких обильных выходных, куда мы будем размещать людей. А потом эти же люди звонят за своих знакомых. И все хотят же в отдельную палату, а все хотят условий. Вот те сводки, которые сейчас доходят на нас. И в Харькове, и в Киеве, люди в коридорах лежат.
Это не камешек в адрес наших коллег, а потому что я понимаю их, мы не застрахованы от такой ситуации в Одессе, если так дальше будет развиваться ситуация. А потом появятся эти общественники сердобольные с телеграм-каналом и еще там несколько каналов есть, которые любят показать, как не справляются. Так никакой город не справляется, Европа не справляется, если не соблюдать элементарные меры. Если уже, еще раз скажу, если уже работаете, так пожалуйста, соблюдайте хоть элементарные какие-то меры. Это эмоции, уважаемые коллеги, но нам всем необходимо работать, нас ждут люди работы и защиты, и мы это все обеспечим. Как бы сложно нам ни было, это наша работа, и мы обязаны это обеспечить. И мы это обеспечим. Дякую всем за сьогоднішню нараду, всі працюємо в штатному режимі, ми не маємо права на те, щоб хворіти. Якщо там всі інші мають право, ми не маємо такого права хворіти, тому що Одеса чекає від нас захисту та ефективної роботи. Дякую вам, працюємо.